весело, бо друзі завжди є. Запрошує веселя в подвір'ячко своє. Привіт, друже! Як добре, що ти завітав до нашого маленького подвір'ячка. Мене звуть Еля. Сьогодні я хотіла подарувати тобі нову пісеньку. Мені вона дуже подобається. І я думала, що ми зможемо заспівати її разом. Але боюся, що у нас нічого не вийде. І в цьому винен буде тільки Вовк. Ні у чому не можна на нього покластися. Я зараз усе поясню. Вовк повинен був принести пісеньку ще 2 години тому. Але як бачиш, ні його, ні пісні. Це жахливо. І усе тільки тому, що дехто не виконує своїх обіцянок. Ну ось, і тут теж говорять про обіцянки. Вовк? Ти де був? Я вже втомилася тебе чекати, адже ти пообіцяв принести пісню вчасно. Ти чого на мене накинулася? Ви що усі сьогодні змовилися? Спочатку ворона клюнула мене у ніс за те, що не наколов горіхів. Тепер ще й ти обурюєшся. Як? Ти і ворону теж підвів? Вона ж сьогодні запросила гостей. А ти обіцяв їй допомогти зробити пиріг. Як ти міг? Ти ж дав слово. Ну і що? Мої слова. Що хочу, те й роблю. Хочу, даю. Хочу, забираю назад. Ну і що тут такого? І взагалі, злі ви. Піду я від вас. Ну, звичайно, тепер ми ще й винні. Так, а чого ви по дрібницях ціпляєтеся? Друже, ти це чув? Вовк, схоже, ти не розумієш, як погано чиниш. У Біблії написано, що краще взагалі не обіцяти, ніж обіцяти і не виконати. Ісус вважав це дуже важливим. Тому навіть історію розповів. Ісус? Історію про це не може бути. А ось і може. Сідай поруч і слухай уважно. І ти, друже, влаштовуйся зручніше. Я починаю свою розповідь. У одній далекій сонячній країні жив чоловік. Не знаю, був він бідний чи багатий, але знаю, що був у нього чудовий виноградник. А ще 2 синів, яких він дуже любив. Старшого, запального і похмурого, звали Гірсам. А молодший син на ім'я Ламех був веселим і доброзичливим. Навіть батько часто дивувався, які вони абсолютно різні. Спочатку, коли вони тільки оселилися у долині, сусіди багато хвалили Ламеха. Усім подобався цей балакучий парубок. А ось Гірсама обходили стороною. Він часто був без настрою і міг запросто нагрубіянити і образити людину. Батько бачив це і дуже непокоївся. Я б теж не став спілкуватися з Гірсамом. Йому потрібно було змінитися, адже зі мною теж ніхто не хотів дружити, коли я був таким загрубим і хотів усіх з'їсти. А коли я став іншим, то в мене з'явилося багато друзів. Йому потрібно з мене брати приклад. Почекай, ще невідомо, кому і з кого потрібно брати приклад. Як це? А ти послухай, що було далі. Пройшло зовсім небагато часу, і батько став помічати, що сусіди зовсім по-іншому стали відноситися до його синів. Похмурого Гірсама запрошували у гості, часто хвалили і дуже шанували. А над Ламехом почали сміятися і перестали вірити його словам. Щось я зовсім нічого не розумію. Батько теж не міг зрозуміти, що відбувається. Але незабаром усе стало ясно. У батька був найкращий виноградник в усій долині. Але одного дня батько захворів.
і не зміг працювати. Тоді він покликав до себе Гирсама і попросив: «Піди, полий мій виноградник!» Але старший син похмурився і грубо відповів: «Не піду!» Батько був дуже засмучений, але йому не залишалося нічого іншого, як звернутися з тим же проханням до молодшого сина. Ламех посміхнувся, обійняв батька і з готовністю відповів: «Звичайно, піду прямо зараз! Не хвилюйся, я зроблю усе як найкраще!» «Молодець! Хороший син! Здається, сусіди були просто безглуздими людьми! Як можна було не санувати такого славного парубка, як Ламех?» «Не поспішай з висновками!» Ламех, як тільки вийшов з будинку, відразу ж забув про свою обіцянку. «Мені шиють новий святковий одяг. Потрібно сходити на примірку. Ніколи мені сьогодні йти у виноградник». І Ламех неспішно пішов у інший бік. А старший син сидів біля дверей дому і жалкував про те, що так грубо відповів батькові: «Як я міг так чинити? Він вже старий, йому важко усе робити самому. Піду, полю виноградник і підв'яжу гілки лози, що впали. Думаю, що батько буде задоволений». Гирсам встав і рішуче попрямував у бік виноградника. Сини навіть не здогадувалися, що весь цей час за ними спостерігав батько. Тепер він чудово розумів, чому сусіди не довіряли Ламеху, а Гирсама шанували. «Ну і чому?» Ламех міг легко пообіцяти щось людям, та тільки не поспішав виконувати обіцяне. Він багатьом створив неприємності. Сусіди бачили це і перестали шанувати балакучого парубка. А Гирсам дуже рідко щось обіцяв, але завжди відразу виконував обіцяне. Тому люди довіряли йому. Ісус не випадково розповів цю історію. Він завжди виконує свої обіцянки і хоче, щоб ми чинили так само. Тепер зрозумів, Еля, ось твоя пісенька. Постарайся більше не спізнюватися. Іноді я почуваюсь самотньо, і день стає, мов суцільна пітьма. Тоді я звертаюсь до люблячого Бога, який мені завжди допомагав. Познаю все, що потрібно мені, для допомоги йому не потрібні літаки, бо він так близько, не десь далині. Ісус в моїм серці завжди. І перше, ніж я його попрошу, на допомогу він поспішає. І хоч у нього мільйони дітей, він про жодного забуває. А зараз мені потрібно спісити до ворони і наколоти горіхів. Молодець, Вовк! До побачення, Еля! До побачення, друже! До побачення, Вовк! Друже, ось і добіг кінця час нашої програми. Пам'ятай, що написано в Біблії: краще не обіцяти, ніж обіцяти і не виконати. Чини так, і люди шануватимуть тебе. Знай, що я люблю тебе і завжди чекаю нашому маленькому подвір'ячку. Моя адреса – Еліне подвір'ячко. Поштовий індекс дуже простий – 500053. Місто Кривий Ріг, абонентна скринька 2657.